Ісусе, в хлібі ти прихований. Наші родини, за старших, хворих, за дітей і молодь, за всі наші подружжя, сім'ї, за нашу парафію, костру, священників, за всі села, за тих, хто нас про молитву просив. Просимо теж за Ружі Руженцову, які в першу неділю місяця завжди мають свій молитовний день. І просимо за тих, хто відійшов з цього світу, щоб ти для наших померлих дав раз і вічне спочивання з собою в небі. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Христе, вислухай, Отче Небесний Боже, помилуй нас, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, помилуй нас, Свята Трійце єдиний Боже, помилуй нас, помилуй нас, серце Ісуса, Сина Предвічного Отця, помилуй нас, серце Ісуса, в лоні Діви Матері Святим Духом утворене, помилуй нас, серце Ісуса зі Словом Божим суттєво з'єднане, помилуй нас, серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас, серце Ісуса святине Божа, серце Ісуса, храме Всевишнього, помилуй нас. Серце Ісуса, доме Божий, прамо неба, помилуй нас. Серце Ісуса, палаюче вогнище любові, помилуй нас. Серце Ісуса, справедливе
скарбнице. Помилуй нам. Серце Ісуса доброти і любові повне. Серце Ісуса, чесноту всяких бездон на глибі. Серце Ісуса, всякої слави найдостойніше. Серце Ісуса, царю та устремління всіх сердець. Серце Ісуса, в якому всі скарби мудрості та знання. Помилуй нам. Серце Ісуса, в якому перебуває вся повнота божественності. Помилуй нам. Серце Ісуса, яке Отець собі дуже вподобав. Помилуй нам. Серце Ісуса, з помоти якого всі ми отримали. Помилуй нам. Серце Ісуса, прагнення одвічних висот. Помилуй нам. Серце Ісуса, терпеливе й багате милосердя. Помилуй нам. Серце Ісуса, щедре для всіх, які до Тебе взивають. Помилуй нам. Серце Ісуса, джерело життя і святості. Серце Ісуса, у благання за гріхи наші. Серце Ісуса, людськими зневагами переповнене. Серце Ісуса, за провини наші сокрушене. Серце Ісуса, аж до смерті слухняне. Серце Ісуса, стисом пробите. Серце Ісуса, джерело всякої розради. Серце Ісуса, життя і воскресіння наше. Помилуй нам. Серце Ісуса, мир і примирення наше. Помилуй нам. Серце Ісуса, жертво за грішники. Серце Ісуса, спасіння тих, хто на Тебе уповає. Помилуй нам. Серце Ісуса, надія тих, хто в Тобі вмирає. Помилуй нам. Серце Ісуса, насолоду всіх святих. Отче Божий, що береш гріхи і світу, Господи, прости нас. Отче Божий, що береш гріхи і світу, Господи, вислухай нас. Отче Божий, що береш гріхи і світу, Господи,
Ісусе, ти смирене серце. Чисте наші гріхи від Бога. Молімося, всемогутній вічний Боже, поглянь на серце Твого наймилішого Сина, на славу та відшкодування за гріхи наші, яке Він тобі складає від імені грішників. Змилуйся над тим, хто просить Твого милосердя, і милостиво прости їх ім'я Твого Сина Ісуса Христа, котрий з Тобою живе в цей на віки вічні. Амінь. О Ісусе, наймиліший відкупитель людського роду, поглянь на нас, що в найглибшій покорі припадаємо ниць перед Твоїм ликом. Ось сьогодні кожен з нас віддається Твоєму Пресвятому серцю, щоб ще міцніше з'єднатися з Тобою. Багато людей Тебе зовсім не знають, багато відвернулося від Тебе, погордувавши Твоїми заповідями. Змилуйся над ними всіма, о Ісусе Всемилостивий, і притягни всіх до свого Пресвятого серця. Господи, будь царем для всіх нас, не тільки для вірних, які ніколи не віддалялися від Тебе, а й для марнотравних синів, які від Тебе відійшли. Чи ніщо ти, як можеш вічно, повернутися до того серця і для загиблих злих віку? Царю над тими, яких ввели в оману помилкові погляди чи роз'єднала ворожнеча, приведи їх до пристані правди та єдності віри, щоб якнайшвидше стала одна мовчарня, один пастир. Господи, уділи всім народам владу і спокою. Вчини, щоб по всій землі, від краю до краю, лунав один голос. Слава Божественному серцю, через яке прийшло на спасіння, йому честь і слава на віки. Амінь. Величаємо, благословляємо, прославляємо Боже наш. Величаємо, благословляємо, прославляємо Боже наш. Тільки ти гідний похвали, тільки ти, Боже наш, тільки ти, гідний похвали, тільки ти, Боже наш. Дав нам хліб з неба, алілуя. Дякую, благодать, що нам у столбі, алілуя. Молімося. Боже, ти в найсвячішому сакраменті доставились нам пам'ятки свійменьки, дай нам так у всьому тачах свінти та міцеця нам квіткою, абись мені устання дознавали в оку твоєго откупіння, коли живеш і хвилюєш на віки вірки.